Тепер, що вам зі школи, можливо, не було відомо. Значить, наступна властивість, яку ми розділимо, властивість 11. Я отут зітру. Ця властивість має бути на цій дошці, яка добре освітлена. Властивість номер 11. І так, нехай у вас задано напрямлений відрізок. Ось точка А, точка Б, наш напрямлений відрізок від точки А до точки Б. І нех... І... Так, я думаю, що зараз трошки перемогу. Точка А, точка Б. Значить, напрямлений відрізок. І нехай точка М ділить цей відрізок у відношенні ню до ню. Ні, навпаки, ню до ню. У відношенні ню до ню. Тобто, що це означає? Що АМ поділити на МБ, це дорівнює ню поділити на ню. І оце відношення позначимо через лямбда. Тобто тут ню частин, а тут ню частин. Ну, а М – це ось верху, так? Або дивіться, що це означає. Це означає, що ню помножити на А, М рівнює ню помножити на М, Б. Або це те ж саме, що вектор А, М рівнює лямбда на вектор М, Б. Просто ти його дивиш, так? От. Значить, зрозуміло, так? От ви поділили напрямлений відрізок АБ точкою М у відношенні ню до ню, або просто відношенні лямбда. Так от, що тоді? Для довільної точки О, яку б ви взяли, ну, назва О, вона передбачає, що ця точка мається на увазі, що це є початок координат. Да? Тобто ми її будемо використовувати в розумінні, що це натяк на те, що це початок координат. Так от, яку б точку О ми не взяли, ми можемо розглянути вектори ОА, ОМ і ОБ. Можемо розглянути вектори ОА, ОМ і ОБ. І тоді має місце співвідношення, що вектор ОМ дорівнює ню на вектор ОА. Ню на вектор ОА плюс ню на вектор ОБ. І це поділити на відношення на ню плюс ню, на суму цих коефіцієнтів. Так. Написав погано, тому що широко. Зараз напишу те ж саме, тільки трошки вужче. Наш вектор ОМ рівнює, що там ню на ОА плюс ню на ОБ на ню плюс ню. І це дорівнює. Аж враховуючи, що ню поділити на ню це буде лямбда, значить можемо все поділити на ню і маємо ОА плюс лямбда ОБ, і це дорівнює одиниця плюс лямбда. Значить, зокрема, якщо ми вважаємо, що
точки М, А і Б мають координати Х, якщо точка М має координати Х, Y, Z, точка А має координати Х, А, Y, А, Z, А, і точка Б має координати Х, Б, Y, Б, Z, Б, так тоді що має місце? Оце все співвідношення, воно на координатах буде яким чином записано. Значить, координата х дорівнює ню на х а плюс ню на х б поділити на ню плюс ню. Або, знову ж таки, використовуючи все запис, це буде що ваше? Х а плюс лямбда х б поділити на одиниця плюс лямбда. Одиниця плюс лямбда. І так само для кожної координати Y і Z. Є питання? Можна не виписувати для Y і Z? Можна не виписувати, да? Так, і виходячи звідси ще, що ми можемо виписати? Я ось тут зіткну. Властивість номер 12. Якщо точка М є серединою відрізка АБ, то лямбда тоді чому дорівнює? Одиниці. Да? Якщо точка М це середина відрізка АБ, то лямбда дорівнює одиниці. А отже, координати середини відрізка тоді у вас будуть які? Х дорівнює Х-а плюс xb поділити на да? І так само для літер y і для z. Тобто це розвиває ось цієї властивості. Так, і врешті-решт властивість 13. Властивість 13, вона якраз для вашого потоку фізики. Да? Властивість для потоку фізики. Скажіть мені, будь ласка, пам'ятаєте, що називається центром мас механічної системи? Ну, правильно я кажу чи ні? Центром мас механічної системи називається така точка в просторі, рухом якої можна замінити поступальний рух цієї системи під дією зовнішніх сил за умови, що в цій точці зосереджена вся маса системи. Правильно? Хорошо, дякую. Значить, що таке центр мас з'ясували? Ну і тоді, якщо у вас є точки М і Ті, так, в просторі М і Ті, які мають координати Х, І, Y, І, Z, І, і в них зосереджені маси М і Ті, ну, наприклад, цих точок скінченна кількість. Вибачте. Не хотів. Це точок скінченна кількість, так? То тоді, а точка С має, точка С має координати Х, Y і Z, це буде центр мас, то що тоді? Тоді координати центра мас означається, їх дорівнює сума М, І на Х, І поділити на суму М, І, І від одиниці до Н, І від одиниці до Н. Ось під значком суми І дорівнює від одиниці до Н. Ну так само для Y, так само для Z. З вашого дозволу, знову ж таки, я писати не буду. Значить, ну, для вас, як для фізиків,
можу задати декілька задач, принципово, щоб ви, користуючись цим означенням, знайшли. Перше, де розміщується центр мас однорідного стержня? Однорідного стержня. Посередині. Довести можете? Так. І ваше експериментальне. Фізика прикладна, то чому ні? Ні. Можна ли не шукати? Далі. Де знаходиться центр мас трикутника, зробленого із проволоки? На перетині серединних перпендикулярів? Ні. Це не однорідна пластина, а у вас проволока. Немає. Ну як це? Він за... Ні. Давайте так, це просто вам поки що це риторичні питання, просто щоб могли подумати і дати відповідь, де знаходиться. Да? Далі, де знаходиться центр мас однорідної трикутної пластини? Точка. Знову ж таки, з доведенням. Де знаходиться центр мас опуклої чотирикутної суцільної пластини, ну, однорідної? І ще одна задача, моя улюблена. З прямокутника вирізали, наприклад, кружечок або квадратик. Де знаходиться центр мас? Однорідного прямокутника вирізали, наприклад, квадратик. А по центру чи? Ні, довільні. Ну, вам відомо це положення, але де знаходиться центр мас? Ну, ось так. Такі... А перед цим була опукла чотирикутна? Однорідна пластина. Опукла чотирикутна, однорідна пластина. Де там знаходиться центр мас. Так, добре.